кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Ми перебуваємо на території Херсону, і це вкотре місце, яке ми завжди знаємо, що ми знайдемо на території звільненої України. Це Катівня. Ви можете подивитись, що людей, яких тут утримували, навіть не випускали елементарно в туалет. Ми можемо тільки здогадуватись, яка кількість одночасно тут перебувала. Але і вже люди, які дають свідчення, кажуть, що тут було не менше, ніж 20-25 людей. В моїх руках це показник нашої незламності та нашої віри. Людина, яка це зробила, я дуже хочу особисто з вами познайомитись, я впевнений і сподіваюся, що ви живі, живі, здорові, наскільки це можливо. І вкотре я, звертаючись до всієї міжнародної спільноти, кажу про те, що Російська Федерація – країна-терорист. Те, що роблять її військовослужбовці – це нелюді. Тримати в таких умовах таку кількість людей – це не просто порушення Женевських конвенцій. Це елементарне якесь падіння на дно якогось животного відчуття. Тобто, що за люди, які це роблять, що за люди, які дають такі накази робити це? Що за люди, які виконують такі накази? Нам, безумовно, треба не просто фіксувати такі злочини, не просто приїжджати на такі місця. Нам треба, і ми вимагаємо відкриття окремого міжнародного трибуналу, який би засудив дії Російської Федерації, визнав їх державою-терорист та визнав, що те, що робить Російська Федерація, російські військовослужбовці, повинна юридично бути визнаним як геноцид української нації. Ми нікому не бажаємо, щоб хтось пройшов через щось подібне. Бо це не людські тортури, це вбивство, катування, гвалтування. І цим займається в сучасному світі країна-терорист під назвою Російська Федерація. Все, що це там засови, отакі вентиляційні отвори. Це робили вони для того, щоб переробити це цивільне приміщення. Тобто це не було не поліція, це не була Служба безпеки України, це не пристосоване для утримання затриманих. Формально, все, що тут є, отак вони і утримувалися. Вони спали на таких коврах. Ось, і все. Дні свої відмічати, відраховували. Тобто сліди злочину вони намагалися замінити. Ну, де, ну, понятно, що все вони не вивезли. Ну, спроби такі були. Якщо ви перебували якраз тут. Так, в п'ятій камері. Як довго? Без нашої камери. Знаєте, хто збіг? 24 дні. Все відбувалося, що могло відбуватися, ну, саме таке неприємне, це електрофорез до потери сознання вже, і потім трошки відпочити, і знову електрофорез. Тобто електрику просто прив'язували до стула? Так, да, прив'язували до стула скотчем, і електрикою питали, задавали питання, які хотіли, і відповіді отримували теж, які хотіли. Ну, все підряд, це вони накидали там таку кучу питань, все, що захотіли, написали. Ми ж новини вже зараз читаємо, то ми без новин сиділи майже місяць, то ми не знали, що робиться. Ми там молилися, щоб дали той ленд-ліз, щоб дали країні дали зброю. Молилися за дітей, понятно, молилися за військових, щоб це було все скоріше, трапилося.